Вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Як ми і анонсували в одній з попередніх програм, будемо ми говорити сьогодні про роботу мукачівського підприємства «Водоканал». Ну і представляю вам гостей програми. Ігор Федорняк, начальник ММКП «Мукачівський водоканал». Роберт Іванчо, депутат Мукачівської міської ради, Олег Казибрід, депутат міської ради, Іван Білащинець, фінансовий аналітик. Насамперед висловлюю велику вдячність вам, пане Ігорю, за те, що ви прийшли, нашим депутатам, постійним гостям, які, можу спокійно сказати, що це одні з найсміливіших депутатів нашої міської ради, які готові говорити завжди і про все. Ну і, власне, напередодні ефіру ми провели невеличке опитування в соцмережах Мукачева, аби вони поставили запитання до наших гостей, зокрема до пана Ігоря, який керує Мукачівським водоканалом. Отже, власне, з цього починаємо і в процесі будемо обговорювати. Отже, одне з перших питань, яке, напевно, цікавить всіх мукачівців, чи з'явиться найближчим часом цілодобове водопостачання в центральній частині міста? Чому тільки в центральній частині? Ну, це питання таке наш задав дописувач. І чи варто ремонтувати свою безбашенку? Ну, я знаю, хто це задав. Ми з ним живемо стіна в стіну. Це мій сусід, і в нього цілодобове водопостачання. Чому, не знаю, чому у нього так сталося. Я думаю, що в нього, можливо, якась неполадки внутрішньої мережі, хай би провірив. Або я йому прийду вечором, допоможу, провіримо. У мене вода цілодобово. Добре, потім у Фейсбуці обов'язково відпишіть, будь ласка. І загалом питання тоді до вас всіх, як до депутатів, так до вас. Пане Ігорю, коли у місті буде цілодобове водопостачання? Було обіцяно, що воно може бути вже на кінець 2017 року. В принципі, тема цілодобового водопостачання, вона завжди, якби, використовується, але поки що маємо те, що маємо, як казав один з наших президентів. Ну, дивіться, на даний момент можу вам що сказати. Кожен день щось відбувається в Мукачеві. На прошлому тижні ми підключили на Берегівській 108 будинок до цілодобового постачання. Це є 5-поверховий будинок, який вже має цілодобове постачання. 2 тижні тому ми запустили так називаємо мікрорайон водозабору Севастопольський. Туди входять вулиці Гоголя, Горького. Поки що не цілодобово, але 18 годин вони мають. З 6 години до 12 ночі вони мають цілодобове водопостачання. Жильці цього району побачили цей тиждень. Ми от 5 днів з понеділка по п'ятницю шукаємо витоки. Чому? Виток, по моєму підрахунку, має десь 50 кубів на добу. Це дасть нам змогу перепідключити ще до цілодобового. Такий мікрорайончик Локоть, ці 5-поверхівки і вулицю Недицею повністю. Це теж буде ще один кроком до цілодобового водопостачання. І будемо мати, як тоді я десь заявляв, що у нас зараз 65% міста вже має цілодобове. Я думаю, що ми його будемо наразі збільшувати. Я думаю, якщо ми запустимо цілодобово Севастопольський водозабір, слідуючим кроком у нас буде мікрорайон Франка. Паралельно ведуться роботи, і сьогодні навіть ведуться роботи. І ми зможемо тоді до кінця, я думаю, березня приступити всіми силами до Підгоріно, наше многостраждальне Підгоріно. Чому многостраждальне? На сьогоднішній час, вчора в нас стався прорив на 500-й трубі, ви можете зрозуміти, що це півметрова труба, і ми маємо там самі більші втрати води по вулиці Індустріальній. Тому я би хотів, щоб ми вичистили маленькі зони, дали їм цілодобове водопостачання і вже взяли останній водозаборчий Надіївський, і Підгоріно буде мати цілодобове водопостачання по срокам. Ну, ви розумієте, ми плануємо чим скорше, але я думаю, що це буде вже цією весною. Ми зробимо все для того, щоб вже весною ми мали все місто цілодобове. Далі будемо продовжувати роботи по покращенню якості води. Тому що ми всі знаємо, мені звертаються люди, десь ржава вода тече, десь чорна вода тече. Це відповідно до тих робіт, що зараз ми робимо. Тому що з влаштуванням закольцовочного водопроводу по вулиці Кооперативній, всі ми бачили ті ями, які були біля гіда, так? Це ми прокладали закольцовочний водопровід, який дав нам змогу підсилити і підняти тиск, і наповнити мікрорайон Франка водою. На даний момент це велика робота, яку була зроблена, якщо хтось вночі робилася робота по влаштуванню цього водопроводу. Я думаю, що це була робота спланована гарно, не було ніяких для людей незручностей, тому що було перед Нового року. І я думаю, що це було гарно зроблено. Ну, ще один наш глядач дописав, коли буде цілодобова вода на вулиці Ілони Зрині, Юра Кріштофорів. Значить, по Ілони Зрині можу сказати, так називаємо мікрорайон Пентагон, як в нас в Мукачево називають, вода вже є цілодобово і 18 годин вона там присутня. Ну, 18 годин чи цілодобово? Ну, бо я там живу, я знаю точно, що не працював. На даний момент 18 годин. Але якщо ви замітили, там реконструюється зараз, силами водоканалу реконструюється станція третього підйому. Ми закупили за 330 тисяч гривень, ми закупили фірми «Віло», станція третього підйому, яка буде давати воду в автоматичному режимі. Ми вже влаштували там охоронну сигналізацію, і це буде в нас станція третього підйому без обслуговуючого персоналу. Тобто вона буде управлятися дистанційно, вона буде сама робити. Але сама ізюмінка цього станції третього підйому, що вона є в 3 рази затрати на електрику тут будуть зменшені. Це ми вже йдемо до теми боргів, чому електрика в нас. Тому ми робимо всі можливі варіанти, щоб зменшити і енергоспоживання, і дати якісну послугу 24 години. До речі, хотіла вас всіх запитати, хтось з вас п'є воду вдома з крану? Тобто відкриває і п'є? Я п'ю. Я теж. Чисто? Ну, в мене чисто тече, я знаю. Олег отримався. Я чисто вдав, я просто не вживаю. Я інколи, ну не кожен, інколи. Ви їсти берете? Ні, ви привозите собі воду, так? Ні, ми повністю варимо їсти. Отже, власне, неодноразово підтверджували лабораторні дослідження про те, що вода дійсно виходить якісна, потім вона десь втрачає якість вже по старій системі. Ви розумієте, виходите з водозабору, вода у нас чиста, але якість труб, звісно, впливає на кінцевого споживача. Це я можу констатувати. І тому, я казав, другий етап після цілодобового ми візьмемося повністю за підвищення якості труби. Щодо якості хотів би доповнити. Так, почати з таких азів, бо мало, як виявляється, не всі знають, що в Мукачеві вода береться із свердловин, дехто думає, що з річки. Насправді існує 2 типи водозаборів для постачання води в такі великі міста. Це наземний і підземний. Наземний – це коли вода для споживання береться із з водою, з річок, чи з озер, чи з водосховищ. А підземний – це коли береться з свердловин. Так, як це відбувається в Мукачеві. І, звичайно, вода якісніша з свердловин, тому що вона береться з-під землі, і вона менше має ризику забруднення. Але в той же час потрібно розуміти, що, насправді, якщо бути справедливим, підйом води із декількох свердловин, розкиданих хаотично по місті, є набагато технічно складнішим, ніж якщо це була б одна труба великого діаметру із річки. Ну, логічно. Тим більше, що свердловин у нас дійсно по місту багато. Якщо, наприклад, 84 свердловини, 86, вони об'єднуються у водозабор, їх 9, вроді, по місту. І це от тяжко кумулювати з цих всіх різних точок, якби воду в одну систему. Але насправді вода в нас якісна, тому що дійсно свердловини є достатньо глибокі і вода підіймається якісно. Це вже інше питання, коли вона походить по старим трубам і, можливо, десь забруднюється. Ну, власне, до цього ми і переходимо до наступного питання. Дуже, очевидно, це більше питання до депутатів міської ради, так? Розкажіть, будь ласка, про те, що скільки коштів протягом 17-го року і 18-го, і які програми передбачені на роботу ММКП «Мукачів Водоканал». До чого я веду? Тому що, знову ж таки, є в нас коментар у Фейсбуці, так, Олександр Гнатів, цитую, злі язики стверджують, що водоканал винен податковий щось близько 12 мільйонів гривень. Якщо це правда, то як це допустили чиновники міста, монополісти на ринку послуг водопостачання збитки? Що це за кіно? Дає перелік посадових осіб, притягнутих до відповідальності. Чи це чергова афера з метою викупити наближеними структурами земельні скважини? Так само коментар. Розвалювали водоканал щонайменше 5 керівників, а буде багато питань саме до Ігоря Федорчука. Краще б їх переадресували до мерів, до попередників і так далі. До Федорняка. Так, ну, цитую те, що написав. Тобто, ось таке питання до вас. Чому такий стан водоканалу, яким він є? На самом деле, водоканал у нас старий. Він ще побудований з радянських часів. Того його модернізація, вона потрібна, це зрозуміло і всім зрозуміло. Але в зв'язку з тим, що ми перейняли то від радянської системи, то відповідно ми перейняли не тільки сам водоканал, а й його проблеми. Адже раніше спеціаліст, директор водоканалу скаже, що раніше система самого водопостачання вона була інакша. Зараз для того, що енергоносії були дешеві, третє, з тим ніхто не рахувався, в принципі. Зараз вони роблять все для того, щоб ці затрати на енергоносії зменшити. Відповідно, і нам на це треба буде виділяти кошти, що ми, не тільки виділяти, ми і тим і займаємося. Вони роблять аналіз всієї системи водоканалу, роблять аналіз труб, аналіз енергоносіїв, аналіз всього обладнання і дають пропозицію на депутатському корпусу для того, що би зробити, щоб от ті всі питання, які виникають у жителів нашого міста, щоб їх познімати. Я би категорично так не говорив, що кошти виділяються, щоб дерибанити десь їх, адже це все є прозрачно, абсолютно. Ті кошти, які виділяються, можна, ми робили, зараз було звіт комунальних підприємств, ми ходили, дивилися, депутати, хто мав бажання, ходив, дивився на всі об'єкти водоканала, водозабори, очисні споруди. Так, багато запитань, дуже багато запитань до їхнього стану. Але на то є, щоб зараз прийшов новий керівник, він має своє бачення, він то бачення доносить до всіх, говорить, що, на його думку, треба зробити, скільки коштів виділити, для того, щоб покращити, взагалі зробити якісну роботу самого водоканалу. Того пропозиція надходить від керівництва водоканалу, і вони найбільше, професійніше знають, скільки їм потрібно коштів і для чого їм ті кошти потрібні. Відповідно, вони доносять до нас. І я думаю, що і в подальшому буде, зараз, напевно, скаже пан Ігор, що скільки ще коштів треба буде виділяти. Можливо, в точній формулюванні не скаже, а можливо, скаже. Я думаю, що це буде підтримано того, що та робота, яку він розпочав, вона дає свої плоди. Ми зараз бачимо, що з'являється водопостачання, як він каже, десь цілодобове, десь наближено до цілодобового, того, категорично говорити зараз так, що в нас все погано, треба дати можливість і, скажімо, хоча б півроку, чи 9 місяців, чи рік, і після того побачити, що яка робота зроблена, і куди, і як витратилися кошти. Це все власне питання більше було спрямоване на те, що скільки коштів виділили минулого року, які програми на розвиток, тому що там йдуть величезні суми мільйонів, так, на погашення боргів. В минулому році була програма підтримки діяльності водоканалу. Її загальна вартість, загальний обсяг фінансувань складав 50 мільйонів гривень. Це на 2017 рік. В листопаді місяці минулого року ми прийняли також програму на підтримку діяльності. Вона не звалась водоканалу, вона звалась реформування водопровідної мережі Мукачева на 2018-2020 роки, тобто на 3 роки. На ці 3 роки передбачається програмою 214 мільйонів гривень. На кожен рік по 71 мільйон. Але що хотів би відмітити? Зараз на 2016 рік до цієї програми передбачено 71 мільйон. Але з цих 71 мільйон 40 мільйонів – це дотація, а 31 лише йде на реальне реформування і модернізацію водоканалу. 40 мільйонів – це 19 мільйонів на погашення електроенергії, 18 йде на зарплату і 2 чи 3 мільйона йде на податки. Тобто, як бачимо, що 40 мільйонів йде просто на дотацію, а лише 30 на реальне реформування. І я вам скажу, я Ігорю казав на комісії, що я дійсно, депутати мають бачення і вони підтримують. Я вважаю, що потрібно більше виділяти грошей саме на реформування, тому що фактично ці 40 мільйонів – це просто проїдання бюджетних коштів. Якщо б ми зараз виділили в цьому році, наприклад, не 31 мільйон, а можна в 2 рази більше виділити, на 61, то тоді в минулому році вже не потрібно буде виділяти такі значні кошти на дотацію, тому що ми за цей період модернізуємо підприємство і, відповідно, зменшаться деякі витрати на цю ж саму електроенергію і на інше. Добре, чому так сталося, що постійно такі суми потрібно, принаймні досі, було виділяти на погашення? Дивіться, я, як бачу, причини взагалі збитковості водоканалу. Перше, звичайно, це зношеність мереж та обладнання на цих мережах. І, звичайно, потрібно розуміти, що мережі у нас в Мукачеві великі, якщо не помиляюсь, Ігор, поправте, водопровідні 222 кілометри, а каналізаційні 207, тобто це біля 500 кілометрів труб. Звичайно, що це великий обсяг роботи і зразу неможливо просто все поміняти і покласти нові труби. Звичайно, для цього потрібен і час, і великі кошти. Але, кажу, депутати мають бачення і вони готові підтримувати водоканал у поступовій цій модернізації. Також одна з причин збитковості – це велика втрата води. Зараз, якщо не помиляюсь, ви писали в останній програмі, це біля 40% втрати. Трошки більше. Може і більше. Втрати води, тобто, можливо, навіть і 50%. Тому що раніше, пам'ятаю, раніше було біля 70 навіть бували такі цифри. Тобто, виходить, підіймають вони 100 метрів там, кубічних води, а отримують гроші лише там, за 50 метрів кубічних. Ну, то ще, якщо всі заплатять. І це втрати як технічного характеру, що дійсно зношені труби, так і втрати комерційного, що не дотримують реально за надану воду, не дотримують коштів, тому що не всі наші є абоненти. У нас у місті 27 тисяч абонентів і не всі з них є добросовісними, дехто не сплачує, дехто обманює, дехто поміж щотчика використовує воду, тому це потрібно також налагодити, я вважаю, роботу і абонентського відділу. Також основна з причин збитковості – це те, що діяльність цього підприємства, його виробництво, так сказати, води є дуже енергомістке. Тобто основна стаття витрат – це витрати на електроенергію. Поряд з цим підприємство, все устаткування і обладнання є дійсно старим радянських часів і воно є мало енергоефективне, тому використовується дуже багато електроенергії. І також можна для справедливості сказати, що тариф даний, який зараз існує в місті, він не відповідає тим цінам на електроенергію, на робочу силу, який реально зараз є в місті, тому що тариф приймався декілька років назад, і тариф не враховує зміну ціни на електроенергію, чи, наприклад, відколи піднявся тариф, зросла у 2 рази мінімальна заробітна плата. Це також збільшує як податкове навантаження, так і сплату заробітної плати. Добре, чому не піднімають тарифи? А тариф у нас, до речі, зараз хочу сказати, що у нас тариф один з найменших в області. У нас зараз 10,50... 10,52 для населення. 10,58 для багатоповерхових. І це, вроді, один з найменших тарифів у області і по Україні взагалом. Але якщо брати до уваги роботу підприємства, то це збитково для підприємства чи ні? Збитково. І тому у нас стаття, оці дотації, що виділені 40 мільйонів, вони були призвані для того, щоб ми вирівняли це, що ми не дозбирали. Різниця тарифів. Різниця тарифів, це мало би дотуватися. Я вам скажу, що міська рада в... Роберт Іванчо, нагадайте, в квітні місяці, здається, минулого року ми прийняли, так би мовити, мораторій на підвищення ціни на воду. Тобто ми прийняли такий проєкт рішення, де зазначили, що ми не будемо підіймати поки тариф на воду для населення. І я вважаю, що це правильно, тому що нам потрібно спочатку реформувати підприємство, дійсно поміняти обладнання, вивести його на якісь більш-менш потужності, а потім вже говорити про перерахунок тарифів і відповідність їх до реальних вимог. Того, відповідно, ми і втрачаємо ці 40, частину з цих 40 мільйонів, бо частина з цих... Це є декілька причин, це просто одна з причин. Я ж кажу, одна із причин в тому, що це є покриття тарифів, різниці в тарифах. Для прикладу, у нас 10, в Ужгороді 15, якщо не помиляюсь. В Ужгороді вже 20 і 21. На сьогоднішній час було 2 рази більше, це теж потрібно розуміти. Навіть Берегові вже 16,70. Навіть Берево має дорожчий тариф і будуть піднімати його знову. Знаєте, це в принципі добре, що з коштів платників податків Мукачева є можливість дотувати, аби громадяни міста, якщо можна так сказати, не змушені були платити більше. Пане Іване, у вас є що додати? Я не хотів би бути опонентом усіх, і депутатів, і пана Ігоря, тому що пан Ігор, в принципі, працює недовго. Хвороба водоканала – вона вже давно вивчена і так далі, і так далі. Я би дуже хотів наголосити на декількох, зупинитися на деяких моментах. Це такі моменти, як водоканал. Споконвіку, я працював десь в 98-му, починаючи, я був начальником фінансового управління і знав ті проблеми, які були. Я завжди дивуюся, коли приходить керівництво міста, чому воно, це стратегічне підприємство, не ставить собі на перший план для в своїх предвиборних своїх програмах пріоритетність ставить витягнути це підприємство максимально до прибутковості. Чому? Я вам скажу, якісь міфічні програми складають, а це основне. Основне – це вода. І, в принципі, пан Ігор добре, що розпочав, і пан Роберт сказав, що ми подивимося там через 6 місяців, і то добре, я нічого говорю, ми подивимося, будемо все нормально. Він не зможе зробити більше, чим зможе. Ми маємо розуміти. А от що говориться про бюджетні кошти, я би, в принципі, підхід зробив трошки інакше. Так як колись Олег розказував на одній з передач, що чому при придбанні автобусів або проведенні тендерів не запропонували підприємцям купити такі ж автобуси і посперечатися на конкурсній основі з комунальним підприємством. Це дуже правильний був підхід, і тепер хотів би це десь пов'язати з водоканалом. Я рахую, що щорічні виділення бюджетних коштів – це є кошти на проїдання. Для того, щоб кожен з нас порозумів, якщо ви содержите футбольну команду і кожен місяць получаєте для місячних витрат, це ігра в нікуди. Тому що керівник повинен мати, обрахувати треба, на рік йому треба 100 мільйонів, значить 100 мільйонів на 3 роки, програма 300 мільйонів, бере кредит або з гарантією бюджету міста і розпочинає робити. Він собі хазяїн, він знає, що треба міняти, він знає, як модернізувати, він знає все. От так можна буде щось поміняти. Якщо виділяти, ви самі розумієте, навіть ті покриття тарифів, різниці в тарифах, то і пан Ігор скаже, це буде місячні, десь не завжди 100% з тих 40 мільйонів, правда? І десь дадуть менше, пізніше, як вийде, він не використав, тут треба срочно зарплату закрити, тут треба розрахуватися за електроенергію. І в нього немає тих оборотних коштів для того, щоб він міг направити ці кошти на модернізацію або удосконалення тих мереж, які на сьогоднішній день діють. От і все. І який би керівник не був, він становиться пожежником цій ситуації. Він буде виконувати, ну це так життя підказує, він буде виконувати ті негайні питання, які виникають цю секунду, цю хвилину. Модернізовувати треба щось більш глобальніше. Купити такі же, я слухав, що пан Ігор сказав, що куплено устаткування, яке дасть змогу, перше, не використовувати трудовий ресурс, і друге, зменшити затрати по електроенергії, це вже плюс. Ну йому 300 тисяч, йому треба таких, може, він підрахує 10 штук. І йому треба нагайно 30 мільйонів. От сьогодні треба. От до чого я веду? От підхід зовсім повинен бути другий. А ті всі питання, які, і як і шановні наші депутати сказали, і пан директор, і я рахую, що вони правильно висвітлюють це питання. Обов'язково треба доходити до того, щоб ми мали прекрасні умови для працівників, які би могли якісно виконувати свою роботу, постачаючи і якісно виконувати всі вимоги наших мешканців, тому що це потреба наших жителів, це потреба нашого міста. І ще одне, аби закрити цю тему, поясніть, будь ласка, що це за податкова заборгованість у 12 мільйонів і необхідність у продажу 9 свердловин. Власне, на одному з минулих ефірів ми розпочали про це говорити, але без вашої участі ми цю дискусію припинили. Тому зараз поясніть мукачівцям, що це означає податкова заборгованість і чому виникла необхідність продавати ці свердловини? Ця податкова заборгованість виникла не сьогодні і не вчора. Вона тягнеться з 2013 року. За рахунок того, з 2013 року вона складала 3 мільйони і до цього року вона виросла до 12 мільйонів. Знаю, що у 2015 році було нараховано податків на приблизно 4 мільйони, сплачено 400 тисяч лише. Воно лягло в нас на слідуючий рік. У 2016 році було сплачено 4 мільйони, але 9 мільйонів вже було. Плюс ми маємо розуміти, що ці всі борги обростають якимись штрафними санкціями. І плюс на цей рік у нас вийшла сума 12 мільйонів по податкам. Це є не основні, ну я їх називаю, ЄСВ ми платимо, ПДВ ми платимо, не платиться податок на землю, надра. Питання до депутатів. Не можна було уникнути цих заборгованостей? Вони прийшли до нас і вони як сніжний ком накрутилися, добігли тепер от те, що ми маємо цю суму. Ми говоримо, що підприємство є збитковим. Як можна уникнути наростання цих податків? Звичайно, підприємство заробляє менше, ніж воно за місяць має витрати. І, звичайно, вони накоплюються. Ми, звичайно, як кажемо, покриваємо з міського бюджету ці першочергові, тобто на зарплатню, на електроенергію, тому що відключать електрику, ну, взагалі не буде працювати підприємство. А податки... Вже, я би сказати, є домовленість з обленерго. Якщо взяти статистику, от я з собою маю цифри, в 2011 рік, ну, якщо так порівнювати з доларом, у нас було 11 мільйонів заборгованості по електриці. Станом на сьогоднішній час 9. При цьому 9 мільйонів ми зараз маємо заборгованість по електриці. Тобто тенденція до зменшення вже є. Так ви не згадуєте, що ми час від часу покриваємо саму заборгованість. У 2015 році вроді була програма, не пам'ятаю, скільки ми покрили. Але, кажу, наростають податкові, тому що ми платимо деяку частину їхніх збитків, але, звичайно, всі неможливо покрити. Звичайно, наростає як сніжний ком, і, звичайно, обростають вони пенями і штрафними санкціями. Це в основному час, скільки я пам'ятаю, це 6 мільйонів. 450 при заборгованості 12 мільйонів заборгованість, а в програмі розраховано на наступний рік 2400. І це ще з учетом того, що за 2018 рік також наростає якась податкова заборгованість. Це переважно в більшості 6 мільйонів, це половина цього всього боргу, це плата за надра, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, хочу ще нагадати, стосовно програми говорили, у 2013 році чи коли, чи в 2014-му Мукачево, Ужгород і Берегово виграло європейський грант за європейські кошти на проведення аналізу і розробки програми модернізації водоканалу. В 2015 році, на початку року, напевно, ці європейські фахівці працювали в нас, і в 2015 році вони дали вже вихід цього гранту, дали готову програму по модернізації нашого водоканалу. Тому просто залишається таке відкрите питання, де ця програма, чому влада не використовує і чому кожного року ми придумовуємо нові програми, якщо тут, в принципі, не потрібно нічого видумовувати, тут все чітко зрозуміло. Ви бачили результати цих аудитів? Ну, то він тоді ще не працює. Угорська фірма робила нам це, я її маю, ту програму. І, як би сказати, на даний момент фахівці, ті, що працювали 16-17 рік зі Львова і угорська програма, вони переплилися. Просто є різне бачення, але що я хочу сказати до цієї програми. Програма зонування Мукачева була і в одної, і в другої групи фахівців. На даний момент, те, що я доводжу до кінця, ми закінчуємо зонування Мукачева. І те, що пан Іван сказав, що маю сказати владі, що мені треба стільки-стільки грошей, це лише буде при тому випадку, коли я буду знати, який насос мені треба. Я вам об'ясню на маленькому прикладі. Зараз ми робимо водозабор Севастопольський. У мене стоїть там надпотужні насоси, які витрачають багато енергії, непотрібної, і качають зайву воду. Зайва вода – це так само ми йому, це опір. Труба, яка пропускає велику кількість і немає куди роздати, вона сама себе тормозить. На даний момент, якщо ми побачимо по програмі 31 мільйон, я на першу половину заложив лише для вивчення. А друга половина року буде впровадження цих наших результатів розрахунків, і тоді я вже буду чітко знати, об'ясняю, на Севастопольській ми зараз формуємо зону, я буду знати, що мені треба дати людям, умовно, 60 кубів води. Зараз в мене є насос потужністю 200 кубів. Нащо він мені? Значить, обрахувавши, вивчивши всю ситуацію, я вже подам на закупку той насос, ну, звичайно, з запасом якимось невеличким 15%, який буде мені без зайвої електроенергії забезпечувати всіх цілодобовим водопостачанням. Хочу ще сказати, цілодобове водопостачання потрібно насамперед водоканалу. Об'ясню чому. Тому що в нічний режим подачі води ми чітко бачимо, скільки в нас використовують, чи є в нас витоки, чи нема витоків. Тому що люди вночі не споживають воду, але ми бачимо по нашим лічильникам, що вода кудись уходить. Значить, це дасть нам змогу моніторити кожну вулицю. На даний момент, цей тиждень, у нас працювали київські фахівці, які мають датчики. Вони розставляли на ніч датчики по Мєчниково, водозабору Мєчниково, і ми маємо картину, що в нас є скритих витоків в кількості 5 штук. Це вони нам орієнтовно намалювали квадрати, де ми будемо їх шукати. Такі ми датчики хочемо закупити. Датчики досить дорогі, але вони дають свій результат. Тому що 50 кубів на добу, це ми маємо мікрорайон Локота. І от я хотів би, цей виток ми вже знайшли на вулиці Севастопольській, і ми підключаємо Локоти. І тому, коли я вже буду чітко знати, що мені треба такий апарат, він буде коштувати стільки-то, стільки-то, я приходжу і я тоді несу відповідальність. Купіть мені. Я його ставлю, я маю економію електроенергії, я маю цілодобове водопостачання, і я вже можу щось бачити. Плюс, воно мені дасть можливість зменшити підйом води. Ми зараз піднімаємо 25 тисяч кубів. Це є багато, це є забагато. Я думаю, що ми маємо піднімати мінімум, максимум 18 кубів, що нам дасть змогу платити менші кошти за надра. Тому що ми платимо від піднятої води, так? Я так думаю, це буде зменшення електроенергії, ми будемо мати менше платити обленерго, так? І ми будемо мати цілодобове водопостачання. Так. Зараз Мукачево, ви зараз піднімаєте в середньому в добу 25 тисяч кубів води. Піднімаєте 25 тисяч кубів води за день. Ну, приблизно, по розрахункам, за скільки кубів ви отримуєте гроші? Ну, 30-50% ми… Ну, 25 кубів підіймаєте, а отримуєте за 10 кубів? Ну, приблизно. Тобто, виходить, що 15 кубів просто… Об'ясню. Із цих, дивіться, ну, далі запитання. Із цих 15 кубів, ну, тобто, втрачених, приблизно в яких пропорціях це технічні втрати в зв'язку із поганим станом мереж і обладнання і в зв'язку із необлікованим? Яка десь приблизно пропорція? Я думаю, що до 20% ми ще не дообліковуємо. Це є десь крадіжки, десь несанкціоноване підключення. Тобто це 20%… З тих 25 тисяч, так? Ні, з 15. З 15 тисяч, тобто 20% це… Ще маємо ще десь 3-4 тисячі, це ми маємо недообліковані. А десь 10-12 – це просто фактичні втрати технічні. Це, грубо кажучи, вода крізь діряві труби витікає кудись. Дивіться, я раз… Пан Ігор звернувся до мене в цьому. Я вас прекрасно розумію. Я розумію, що ви говорите, що… Треба, ви сьогодні працюєте над тим, щоб побачити ті недоліки, які є, і ви будете їх… Ми їх робимо кожен день. Я за то. Ви робите і будете робити, тому що так вас нагально потребує ця робота, тому що мусите це робити, все. Я би підійшов з другого боку, не тепер претензій, що ви то не робите або щось, більш глобальніше. Тобто, або створити, або на підставі тих висновків, що робили ці івгорці чи львов'яни, зробити своє бачення, це не сьогоднішнє, що там треба, там поміняти, своє бачення по питанням модернізації, по питанням, як виходити із податкового боргу, як виходити із боргу за виплату електроенергії, як якісно провести контроль за сплату і так далі. От більш глобальніше зробити для себе, я не говорю для когось, хочу депутати і для депутатів, для себе зробити оптимальну якусь програму і сказати, от тоді говорити, що для того, щоб я виходив через 3 місяці так, через 5 місяців так, через певний період, 2 роки так, мені треба от кошти. Такі, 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 такі. Будьте добрі. Це моя пропозиція. Затвердьте програму, яка назвеся, ну як хочуть депутати. І ті кошти виділяйте, і після того, як виділите кошти, поставте на мене контроль, і я буду відповідати за це. Це нормально. І тепер ви то робите, ви правильно робите, ви робите, але ви сьогодні робите із тих реалій, що є, що вони рождаються, реалії. Пане Іване, ви правильно сказали, але я маю цю програму, я по ній працюю. У мене є декілька напрямків. Перший напрямок – це збір коштів і коректний облік. Другий напрямок – це модернізація. По цим проєктам, які вже в мене назбиралися, ми тепер кожен проєкт розглядаємо на правильність і застосування по нашим мережам. Третє, ми переводимо переговори, от є фірма Грюндфос, які хочуть нам дати, я не побоюсь цього слова, вони можуть нам дати безоплатно наперед. І вони запропонували таку схему оплати кредитування, яким чином, що ті гроші, які ми зекономимо за рахунок економії енергії, ми лише ту частку будемо їм сплачувати. Умовно, маючи 65-кіловатний насос, вони нам постачають, і він забезпечує подачу 25 кВт. Знаєш, ми ту різничку в кіловатах, в грошах, ми будемо їм відплачувати. Це вже є домовленість, це вже напрацьованість. Ну, я можу говорити довго, ну, на що ми працюємо, я кожен день… Третій напрям у нас є – пошук витоків, то, що ви говорите. Це так само працюють фахівці. І люди бачать, от по вулиці Севастопольський Гоголя. 5 днів до мене звертався, то, що ми то включали, то відключали воду, ми шукали той виток, ми його знайшли. Працювали фахівці до 8:30, до 9 години вечора. Я так був присутній, головний інженер, всі мої фахівці були присутні. Ми працюємо по всім напрямкам. І буде, я собі так зроблю, якщо ми позбираємо трошки більше грошей, зменшимо ще трошки електроенергії, і я бачу, що це мені підтягне в грошовому еквіваленті збір грошей, запровадимо нову технологію, поставимо нове обладнання, дай Бог. Систему обліку. На даний момент вступив в силу закон про комерційний облік. Ми вже мали першу таку невеличку нараду з представниками ОСББ, ЖЕКами. Це так само дасть можливість. На даний момент у нас стоять прості лічильники. Встановивши лічильники С-класу, ми зможемо дооблікувати ще 25% необлікованої води. Об'ясню чому. Не всі лічильники можуть низький порог розходу води уловити. Лічильники С-класу і, от, наприклад, я фірма «Сенсус», вони мені зробили такий аналіз, порівняльний аналіз, що їхній лічильник від 3 літрів на годину він вже обліковує. Наш 7-8. Ті, що тепер влаштовані, допустимо, і у мене в хаті. Значить, запровадивши, згідно цього закону про комерційний облік, лічильники, ми вже зможемо законним способом правильно облікувати воду і дозбирати ті гроші. Наступний варіант – це є правила прийому стічних вод. Так само ми тепер дали його, він буде висвітлений в засобах масової інформації. Так само, але ми би просили, люди, читайте, ознайомлюйтесь з того, що цим законом про комерційний облік вже перекладається трошки відповідальність на жильців. І вже та вода, яка тече зараз в підвалах, яку має обслуговувати не водоканал, то, що ми подаємо до зрізу будинку. Це вже будуть люди платити, на себе будуть. І тому ті люди будуть вже дивитися, хто їх обслуговує. Так. Дивіться, я прекрасно розумію, що ви сьогодні говорите те, що ви робите, і як ви бачите. Але це буде запроваджувати. Згіден. Але ми сьогодні живемо, сьогоднішнім днем. І ми сьогодні маємо, не ми, мешканці мають думку за роботу водоканалу одну. Ми сьогодні трошки обширніше обговоримо це питання. Ми говоримо, що у вас борги. Що у вас борги податкові. Ви самі говорите, що обростають борги кожен роком. Тобто, я знаю, 7 мільйонів було прошлий рік, тепер 12. Дай Боже, щоб вони впали. Там є реструктуризовані борги, теж ви можете підтвердити це, і я це знаю. Ростуть борги за сплату електроенергії. Падають борги. Дивіться. І то є, я не говорю фактом чи не фактом, фактом є. І то є практично позитивно в якому смислі для електриків, тому що у них росте тариф, вони виставляють, а мусите платити. Ми це розуміємо. І це все накопичується ті проблеми, які важко виходити із тих передбачень, які собі думаєте, що можеться покривати за рахунок оцих модернізацій, таких містечкових. Я до чого веду? Тобто ми повинні розуміти ту модернізацію і ті недоліки, які вже є, не вами создані, не вами, давно создані. Та же мережа водопостачання, та же каналізаційна мережа, то все є проблеми, то проблеми. І ті проблеми треба, я не говорю завтра, депутатам десь певний час, коли ви будете готові, сказати, тут ми втрачаємо великі гроші, тут у нас проблеми ще накопичилися 10-15 років тому. Депутати, давайте ви, добре, дякуємо, що ви нам покриваєте дотацію дитина, щоб прийняли рішення не піднімати тарифи. Дайте дотацію для покриття розривів цих. Дякуємо. Друге, нам треба на модернізацію, то, що Олег говорив. Не модернізацію забити 71 мільйон і лишити на модернізацію 20 мільйонів. Ви маєте, я не знаю, може у вас, ви обрахуєте, буде досить. Але ви скажете, мені треба 100. Депутати задумаються, ми 100 не можемо дати, у нас теж бюджетний, Бог знає що, і на водоканал будемо працювати. Тобто буде якийсь вихід, є інвестування когось, десь якісь інші моделі фінансування, не тільки бюджетні, я нічого, і ваші надходження власні, це є модель. І от ту модель вибудувати, ну, допускаємо до кінця року, бо на слідуючий рік мати програму, яка буде чітко визначена, що ми через 2 роки майбутні через 3, ми вийдемо на такий потенціал. От і все. Я хотів сказати, насправді, підсумовуючи, що ми зараз говорили. В принципі, у нас сьогодні навіть не виникло дискусій, тому що всі маємо бачення, які проблеми і як з цього виходить. Це зрозуміло, напевно, і малим дітинам. Тому, в принципі, я не розумію дій міської влади. Вже 2 роки фактично, зараз дійсно сказати, в цьому році почалися, бачу, з новим керівником якісь вже більш такі кроки планомірніші. 2 роки просто вони, вибачте слово, сиділи і просто давали гроші на енергію, просто проїдали дотацію. Я до цього не бачив ніяких кроків, тому що тут виходить взагалі, не треба не програмі нічого писати. Дивіться, маємо, простий розрахунок, ми тільки що дійшли. 15 тисяч метрів кубічних у день просто йде нікуди. Якщо б зараз налагодити роботу цих мереж, в першу чергу кидувати гроші туди, ну давайте порахуємо, 15 тисяч, скільки не дотримує в місяць? 15 тисяч на 10 гривнів – це в день 150 тисяч. В місяць 4,5 мільйона. Це недоотримання в зв'язку з цими втратами. Для водоканалу, я думаю, це… Там собівартість трошки нижче. Так, приблизно говорю. Тому я ще раз кажу, що в мене є бачення, що нам не потрібно зараз, ми вже 3-й рік дотуємо на електроенергію, на покриття тарифів, дотуємо. Це добре, звичайно, це потрібно. Але я вважаю, що нам потрібно зосередитись на збільшенні фінансування і збільшенні обсягу робіт саме по модернізації і реформуванню, тому що це логічно. Чим скорше ми встигнемо провести модернізацію, тим менше ми кошти витратимо на ці дотації в подальші роки. Пане Олег, хвилиночку, я би сказав так, що без тих дотацій, які ми зараз даємо на водоканал, не буде реформування. Відповідно, якщо ми не дамо зарплату людям, якщо ми не допоможемо водоканалу сьогодні по покриттю всіх видатків, яких в них є енергоносії 3-10, вони не зроблять реформування. Хвилиночку. А то, що до реформування потрібно було додати ще кошти. І дії влади направлені на те, щоб дати змогу водоканалу почати цілісне, велике реформування, для того, щоб вони мали можливість це робити. Як вони будуть це робити, якщо вони не будуть платити заробітні плати, ми їм не допоможемо платити енергоносії? Хвилинку, ви так і говорите. Перше. Друге. Ми зараз винимо у всіх бідах водоканал. Та не водоканал винимо. Хвилинку, чекайте. Місцеву владу винимо. Причому тут влада? Секунду. У нас є 87 тисяч жителів нашого міста. Я особисто переконався, коли просив і пана Ігоря, і попередників його, які були, коли забита була каналізація, коли ще щось, що твориться у наших каналізаційних трубах. Це хто нам сюди їх забиває? Ну, давайте ми про це поговоримо трошки згодом. Хвилиночку, я вже договорю, щоб мати розуміння того всього. Того перекладувати відповідальність з одного на другого, воно так само трошки неправильно. Я вважаю, що ми сьогодні в цій студії говоримо і про те, щоб нас почули всі жителі нашого міста, щоб ми слідкували, починали слідкувати із себе, кожен із себе, щоб ми… Якщо споживаємо воду, щоб ми за неї платили. Якщо ми користуємося каналізацією, то щоб ми туди не кидали нічого, крім того, що має бути в тій каналізації. Якщо ми маємо лівньовки, які течуть, про те, що говорив, що закон вийшов, то ми за це маємо платити. Тобто відповідальність повинна бути у всіх жителів міста і направлена на те, в результаті життєдіяльності наших жителів, можливо, якщо зменшаться оці крадіжки, недоплата, то, відповідно, і це певним чином вплине на роботу водоканала і вплине на ті гроші, які ми зменшимо дотацію самому водоканалу. Це вплине. Того треба розуміти. Я йшов сюди в студію з розумінням того, щоб ми розкрили ту проблему, яка дійсно є, показали, як вона зараз вирішується, і попросили всіх жителів нашого міста про те, що ми живемо в ньому і сплачуємо податки, які ми хочемо, щоб вони раціонально використовувалися. Того в тому числі не тільки ми хочемо бачити раціональне використання наших грошей, всіх, так? А ми хочемо, я би хотів, і я розумію тому, що всі розуміли, що споживання води – і крадіжки, і це все відійшло в минуле. Це одна із тих складових, яка дасть в тому числі водоканалу працювати ефективніше. Можна відповісти ще на ваші два питання, так? Ви сказали, що дійсно, я підтримую вас, і ми робимо цю програму, але щоб дати вам інформацію, що купити, я мушу знати. Питання не до вас. Міська вже 2 роки дії. До вас працювали керівники. Але я б хотів трошечки забіг назад. Пан Іван сказав, що є глобально. Я вас прошу, дайте мені часу, ще хоча б трошки часу, і я вам видам інформацію, що, де, на якому водоканалі мені треба. Питання не до вас. Ну ви сказали, я пану Івану хотів просто. Питання в тому, що... Сьогодні ми вам рекомендуємо, як далі. Попередники, з чого я почав свій виступ, якщо ви звернули увагу? Я почав з того, що пріоритетні предвиборної кампанії, програми предвиборної кампанії у людей, які хочуть балотуватися на цей пост, чи мером, чи депутатом, пріоритетність має бути підтримка цього стратегічного об'єкту. Все, підтримка. Тобто 2 роки ми проїли. Проїли. Так, прийшов хороший... 30 років проїли, пане Іван, що ви, 2 роки. Ні, на сьогоднішній, ми на сесіоні говоримо. Як закінчився Радянський Союз, так ми почали все проїдати. А тепер ми претензії маємо до директора. Бо якщо брати за ці 2 роки, я, от звіт був, та я читав цей звіт, це не звіт, це звіт, там електрики зробили такі-то роботи, 30 штук, то 30, це звіт, а публікується на... у пресі міської ради, це ганьба. Звідси ви самі розумієте, де є проблеми, які треба ставити перед владою. Перше, я просто вам це рекомендую, ви можете, як треба модернізувати, як треба ефективно використовувати бюджетні кошти, бо я вам скажу одно. І от я вам тепер скажу, як бувший працівник фінансів, я вам говорю, відповідальність несе керівник фірми, керівник підприємства. І як використовують бюджетні кошти, це буде жорстко провіряти, ви самі знаєте це. Я не за те, що я страшу, я рекомендую просто оце. І ви маєте це розуміти, що ви маєте ставити питання і казати, дайте мені для того, щоб я завтра покращу свою роботу і все. А ті, ні, я говорю, що він не робить це, бо ті не робили, попередники не робили. І вони проїдали. А сьогодні треба зовсім по-другому підхід зробити. Це рекомендації, це ніяких претензій до вас. Я пропоную дуже коротенько, тому що наш час небезмежний. Він спекулює, говорить, що громада міста винувата у збитковості. Не винувата. Я кажу, що громада міста мала свої... Ви кажете 2 роки. Так, справді 2 роки, тому що 2 роки. Не громада міста. Ви перебили мене. Ви мене перебили. Ніхто не спекулює. Не перебивайте. Ви голова регламентного комітету. Мій меседж був посланий тому, що всі ми відповідальні за використання води і за життєдіяльність міста, в тому числі і я. Всі. І якщо не будуть красти воду, якщо будуть правильно користуватися каналізацією, якщо будуть обліковувати все, то в тому числі це покращить роботу самого водоканалу. Оце мій меседж. А спекуляція в чому? Будь ласка. Я вас прошу, коротенько, не вступати в дискусії, тому що є багато питань. Роберт каже, що 2 роки, щоб більше. Насправді так, важливі ці останні 2 роки, тому що після децентралізації, насправді, на місця почало залишатись набагато більше коштів. І зараз ми всі бачимо, що дійсно Мукачеву бюджет набагато більше, чим було до нашої каденції. І звичайно, як Іван Іванович правильно каже, 2 роки взагалі нічого не робили з водоканалом. Я можу це сказати відверто і хоч кому. Тому що за 2 роки, наприклад, для прикладу, минулий рік, у 2017 році, програма на 50 мільйонів, із неї 40 мільйонів на дотації, лише 10 – на реформування водоканалу. Водоканал є стратегічним підприємством для міста. Чим швидше ми зробимо його модернізацію, тим менше ми грошей втратимо на ці дотації. Не розуміє це влада. Я ще хочу сказати, 45 мільйонів на закупку автобусів, 30 на СНАП, не хочу повторюватися, але ви мене просто змушуєте. І лише 10 мільйонів на реформування водоканалу. Недоцільніше спочатку всі сили дійсно кинути на покриття, хоча б, щоб воно вийшло на ноль, щоб не було таке збиткове. Ми ж тоді в подальшому втратимо менше коштів у подальші роки. Ну, власне, ви ж тут депутати, давайте пропозиції виносите на сесії. Я, до речі, була на комісії, пан Ігор прийшов. прийшов, приніс програму, там 31 мільйон реформування. Я такий кажу, що це таке? Я кажу, ну давайте більше, ми дамо, що ви так мало просите. Тобто є розуміння, що потрібно більше і підтримка. Я буду просити тоді, коли буду на 100% впевнений, що мені треба. І повірте, я вас закидаю, щоб вас грошей хватило на ті всі реформування. І знову ж таки питання до депутатів, присутніх тут, менше до вас. Чому виникла потреба, лише прошу вас, якщо можна, дуже коротеньку відповідь, створювати два міські комунальні підприємства. Одне, яке в нас є, ММКП «Мукачівський водоканал», і інше комунальне підприємство «Міськводоканал». І вже на наступну сесію виноситься проект про те, що вони будуть надавачі питного водопостачання на території Мукачева, ну, скажімо так, в межах мікрорайону Доси і Пентагон, так, як називається вулиця Толстого, Ілони Зрині і так далі. Ну, технічно, напевно, пан Ігор скаже, в чому тут, для чого два підприємства комунальні? Наскільки мені відомо, то, що це підприємство було створено ще до того, як я вступив на цю посаду. Є інвестори, які би хотіли вкладати кошти, наскільки мені було відомо, в очисні споруди. Тим самим використовувати цей мул, який в нас знаходиться на мулових площадках, для виготовлення біопалива. Але вони мають вузьку спеціалізацію по переробці, але їх не інтересує водопостачання, підйом води, продаж води. Наскільки мені відомо було, що було вирішено створити одне підприємство, яке буде займатися тільки водопостачанням, друге – тільки водовідведенням. І ті інвестори, які будуть заінтересовані в модернізації, десь якісь мати можливості інвестувати в водопостачання, будуть займатися одним водоканалом, не тягнучи за собою борги по водовідведенню. Друге ж підприємство, яке, наскільки я знаю, було першим, яке хоче займатися переробкою і на базі модернізації очисних споруд, які знаходяться в нас у Давидкові, займатися там, поставити міні-завод по виготовленню біопалива. Це технічна сторона цього. Це є до того, що пан Іван говорив, що залучення інвестицій для того, щоб зменшити. Тобто це дає можливість інвесторам прийти, стати і почати робити. Але в тій галузі, до речі, за кордоном немає водовідведення. Є окрема фірма, займається водою. Це теоретично, ви правильно сказали, може бути, що так могло би бути. Але я рахую, це могло би бути тоді, коли провелися раунди, декілька раундів переговорів, визначився інвестор і поставив свої вимоги. А от це тоді, да, створіть друге підприємство, я вкладаю 50 мільйонів доларів для того, щоб створити і робити. На сьогоднішній день створити для того, щоб чекати інвестора? Ні, пане Іван, ви просто не знаєте. Я не знаю, бо не публікуєте. Публікуйте, буду знати. Ні-ні, дивіться. Для того, щоб вийти з пропозицією, значить, і проводяться і переговори, як ви говорите, і різного роду домовленості, але я вважаю і надіюся на те, що міський голова на черговій сесії, він розкаже про це все, доведе до того, що підрозумівається під цим інвестором, який є інвестор, що він пропонує. Тобто це все розказано, це все прозрачно, воно не є підкилимно абсолютно. Це є робота, це є рутинна робота виконкому, не депутатського корпусу, виконкому, яка проводиться кожен день, вони це роблять. Вони доводяться на комісіях, вони розкаже, я так ще раз повторюся, розкаже на сесії, хто пропонує, як пропонує і що місто отримає взамін. Пан Роберт, після того, коли би презентували і сказали, і отримали одобрення, я згіден, тоді відкривайте фірму. Не питання, тут ніхто до того нічого проти не має. Але треба не просто казати, він тепер буде презентувати, він вже напрезентувався. І за заводи переробні мусорні. Він презентує постійно, коли це піднімає. Дві секунди, я не хочу тепер, би ми входили. Він презентує тоді, коли чує десь слух, що щось може бути. Мені на тебе не треба презентувати. Мені 2 роки треба було прочитати, що є інвестор, який хоче вкладати в наш водоканал гроші. Можна дуже коротенько. Дійсно, не в курсі, можливо, просто ви більше орієнтуєтесь. Я так розумію, ви говорите зараз про інвестора, бо я просто перший раз від вас це чую. Нам депутати там не доносили, я так поважу. Це що, планується в подальшому? Я маю надію про те, що міський голова або його перший заступник, або відповідальна особа, яка проводила дану роботу, презентуються і розкажуть. Відповідно, нема І не є, не було і не буде ніяких підкилимних, як ви звикли то називати, якихось ігор. Буде все прозрачно, все розказано і доведено до депутатів. І до жителів всього міста нашого Мукачева. Я думаю, що в результаті тих ідей місто тільки отримає вигоду. Дуже коротенько, якщо дозволите, питання два до пана Ігоря, знову ж таки, з наших соцмереж, тому що ми вже в ефірі більше 50 хвилин. На жаль, час не безмежний. Тому, пане Ігорю, об'єднаю два-три питання, добре, і ви коротенько відповісте. Отже, перше, Едді Тацак такий звернувся, згідно якого плану ви перекопуєте вулиці міста, зриваєте залишки асфальтованих доріг чи бруківку там, де з'явилось. В мене відчуття, що основний девіз водоканалу – знайти свіжий асфальт, бруківку перекопати. І воно зводиться, власне, питання до того, що як тільки встелять асфальт, ну це вже так, є така прикмета. І в продовження, чому за заміну труби водопостачання на вулиці змушують платити мешканців міста? Це одне з питань, ну і в продовження, знову ж таки, теми. Іван Ленділ, коли водоканал почне займатися прямим обов'язком не лише воду подавати, а й водовідведенням, прочистку всієї мережі труб. Тому що, якщо пам'ятаєте, нещодавно паводок 17 грудня, який був, він більше був спричинений підтоплення, власне, забитістю мереж. Ну, власне, ви ж самі там були на всіх об'єктах, ви це все бачили. Тобто, ось такі два питання, якщо можна коротенько відповідь. Це вже цілих три питання. Давайте я відповім по черзі. Значить, перший варіант перекопу вулиць – це є пошук витоків. У нас ведеться, диспетчерська служба веде в нас контроль. Ми на всі витоки мусимо реагувати, тому ми і копаємо там, де виток здійснився. Ми не спеціально вибираємо, де асфальт, допустимо, новий чи старий. По цьому питанню ще хочу сказати, зараз на даний момент ми гарно співпрацюємо з управлінням міського господарства і всі їхні проекти по внутріквартальним роз'їздам, по всім дорогам, асфальтним доріжкам, тротуарам, де плануються якісь роботи. От я маю на даний момент гарну співпрацю. Мені В'ячеслав Мавлянович Гасен надсилає перелік вулиць, де будуть здійснюватися проєктні роботи. Не що це, а проєктні роботи. Будуть здійснюватися проєктні роботи. Значить, ми там даємо інформацію про стан мережі. І вже разом з проєктантами виїжджаємо. От зараз ми обстежували район Мічуріна на вулиці. По Паланку ми проїхали з проєктантом, і ми даємо свої рекомендації. Тут замінити, тут частину замінити, тут повністю замінити. Тому на даний момент я рахую, що це питання можна зняти без нашого відома, і щоб не було потім, що заасфальтували, розкопали, не будуть вестися роботи. Про те, що змушують мешканців міста платити за заміну труб. Ви бачили мій коментар. Хто змушує? Фамілію скажіть, будь ласка. На даний момент сказати, просто щоб сказати, без конкретки, я рахую, що я це просто не буду коментувати. Як будете карати людей, якщо, власне, дізнаєтесь про це? Яка відповідальність? Чому, що... Правоохоронні органи. Так, якщо хтось когось буде змушувати платити за якісь послуги. Я так думаю, якщо буде оплачено в кишеню, це вже чисто, я думаю, що якийсь варіант машин... Цим повинні займатися правоохоронні органи. Я цим не буду. Правоохоронні органи займаються. Ми цим не займаємося, наскільки мені відомо, ми це не робимо. Тому, для чого, власне, я задала це питання, щоб чітко від вас мукачівці почули, що ви цим не займаєтесь? Є ще одне питання. Значить, якщо є варіант, що у людини проходився дворовий ввід, а дворовий ввід є власністю цієї людини, тому він за свій рахунок має його замінити. І це є прописано в положенні про користування водопостачання, водовідведення. Так, це є платна послуга. Він може зробити... В межах двора, в межах власності. Дивіться, межі балансової розподілу. Значить, місцем підключення до нашої мережі є місце врізки магістральний водопровід. І тому цей дворовий ввід, який є від середини дороги, від зеленої зони до його домоволодіння, має ремонтуватися за його рахунок. І може бути, це виникло, це ваше запитання, що звернулася людина до нас, що от в мене там виявився витік. Ми, як водоканал, маємо забезпечити водопостачання людям, а цей дворовий ввід відсікти і запропонувати людині замінити його вже на сучасний. Тому могла людина звернутися до нас, ми йому порахували, скільки воно буде коштувати. Людині не сподобалося, виникло таке питання, заставляємо його це зробити. Зрозуміло. І щодо прочистки мережі, власне, водовідведення мережі зливової системи? На даний момент, що можу сказати, от ви правильно підмітили, що в нас сталися підтоплення, от вулиця Перемоги в нас була така страждальна. За рахунок того, що ливневі води скидаються в каналізацію. І цей піковий наплив води, ми просто не справляємося з його перекачкою на очисні споруди. І тому у нас сталося такий варіант, що вулиця Перемоги в нас трошки була підтоплена. Так, є проблематика прочищення мережі. Якщо почитати програму на цей рік, там є забита сума на покупку молососа. Це є машина, спецавтомобіль, який буде прочищати мережі, який я можу сказати в відсотках, наприклад, вулиця Підгорянська, від пивзавода до центру міста йде колектор 300×600. Це ще чеський колектор, висотою 600 мм, шириною 300. Він від 20% до 40% просто забитий. Я думаю, що ця машина, якщо ми її купимо, вона нам зменшить наші проблеми, і ми зможемо якісно прочистити ці всі мережі, які там дають люди. Я думаю, що депутати виділять гроші. Але вони вже виділили, ми вже будемо цим знати. Але я би ще хотів сказати. Нові мережі на вулиці Берегівській, 64-66, я виставив у Фейсбуку, як за рік можна забити новеньку 300-ку трубу від 2 будинків. Я так думаю, не тільки це водоканал винуватий, що не чистить, але все-таки життєдіяльність наших людей, які використовують як мусорку. У нас є на вулиці Верді, можу стверджувати, так само є в мене відеоматеріали. Я так думаю, щоб не нести в АВЕ будівельне сміття, підняли кришку і висипали туди 2 відра з цеглою, штукатуркою, зі всім. Як ви думаєте, це є нормально? Шановні мукачівці, це є нормально? Питання риторичне. Все залежить, власне, від нас з вами. Ну і насамкінець, пане Ігорю, власне, ми ще з вами, коли обговорювали ефір, то звучало сьогодні про те, що великі втрати. Зокрема, є і крадіжки. Куди звертатися, що робити, як ви їх обліковуєте і, власне, робота з абонентами? Значить, на даний момент в нас... Ми поміняли трошки керівництво нашого абонентського відділу, який поміняв кардинально підхід до цієї проблеми. І ми вже маємо результати. На даний момент ми йдемо до людей. Не завжди нас там радісно зустрічають, ясна річ. Але ми стараємося з кожному довести, що колись було так з газом, колись так було з електрикою, крали туди-сюди. Але люди заспокоїлися і зрозуміли, що треба платити. Ми цей меседж доносимо до кожного. Давайте вже будемо жити якось нормально, давайте платіть. З тими людьми, які це не розуміють, ми будемо приміняти варіанти обмеження водопостачання. В січні 2019 року вийде новий закон про житлово-комунальне господарство, де буде чітко прописано, що ми маємо можливість вже навіть не тільки водовідведення обмежувати, а й водопостачання. Я так думаю, що, я сподіваюся, що люди зрозуміють, що ми, маючи цю проблему, ми не зможемо дати вам воду. І красти – це ви крадете самі в себе. Тому що ті гроші, які люди платять на податки, вони все одно будуть повертатися в виді дотацій до нас. А можна просто сплачувати ті кошти, ми будемо їх отримувати, і вже тоді я буду мати відповідальність, що ми вам дали гроші, давайте воду. А на даний момент, укравши, ми вивчаємо питання, ми робимо рейди, ми вишукуємо. На даний момент у нас є по місту позитивний, ми 700 000, порівняно з 17-м роком, січень 17-го року і січень 18-го року, ми на 700 000 зібрали коштів більше, враховуючи цей період. За 1 місяць. Це вже штрафні санкції. Хочу ще наголосити, багато людей приходять до нас з великими боргами. 20, 30, 40 тисяч навіть. Ми всім йдемо на зустріч, оформляємо розстрочки. Оформивши розстрочки, ми зараз маємо список із 152 людей, які оформили розстрочки для того, щоб отримати довідку. Забули, що вони мають сплачувати наступний транш. Ще наступний транш на 2 місяць. Вони отримали те, що вони хотіли. Так, вони мені заплатили перший транш. І забули. Я так думаю, що ми знову повернемося до тих людей, будемо їм нагадувати, будемо звертатися ті, хто отримав субсидії, для того, щоб їх обмежили вже в тих субсидіях. Розумієте, ми працюємо над цією проблематикою. Ми постійно надаємо списки боржників у Центр надання адміністративних послуг. Так само, я думаю, що вони підуть нам на зустріч, десь будуть обмежувати з довідкою. Ми попросили, щоб без довідки водоканалу ніяка довідка в ЦНАПі не видавалася по будь-якому поводу. Це є наша робота. По людям, які нас не допускають. Я так думаю, що ми тепер залучили до роботи нашу муніципальну поліцію, де є десь факти і погроз, і нападу, і все. З нами ходить рейд з 2 чоловік муніципальної поліції. Я вам скажу, що це є хороший, як би сказати, позитивний момент, тому що вже люди бачать, чи представників ще і силових структур, трошки вже ведуть себе покраще, і це також дає результат. Десь ми навіть залучали представників поліції нашої. Це в нас був такий один клієнт, але протягом тижня він сплатив 15 тисяч боргу, він порозумів, що вже прийшов час. І ми маємо позитивні моменти. Але я вам скажу, за місяць, за 2 це не буде. Те, що сказав пан Іван, я готовий десь в травні місяці дати програму розширену, що мені треба, і вже чи ми зразу будемо то закупляти, чи якимись етапами. Я думаю, ми розділимо на гарячі, аварійні, поступово, і там вже, я так думаю, що ми вже в травні, я буду мати бачення повне, доведу любій комісії, вийду на комісію до депутатів, розкрию, так би мовити, карти. Пане Роберте, дуже коротенько, вже прощаємося. Я ще хотів, щоб пан Ігор прокоментував ситуацію. Дуже багато у нас жителів міста, які не мають центральної каналізації, користуються так званими вигребними ямами. Яка ситуація у нас сьогодні з ними? Як вирішується це питання? Де є можливо, ми пропонуємо людям влаштувати систему водовідведення. Бо людям це важливо знати. Дуже багато є звернень. Чи є в нас транспорт, який це викачує? Як він працює? Куди звертатися? Просто скажіть номери телефонів. У нас є фірма, комунальне підприємство «Чисте місце», яке в прямих обов'язках в них є машина сінізаторська, і вони займаються вичищенням цих вигрібних ям. Водоканал, на жаль, не має цієї спецтехніки, тому що ми все-таки більше займаємося чистою водою і, так би мовити, наша бочка займається при виявленні витоків, ми все-таки чисту воду хотіли би більше відкачати. На «Чисте місто» звертайтеся, Душка Василівна, вона, я маю надію, вона буде реагувати. Дякую вам за участь у програмі. Пане Ігорю, успіхів вам у роботі. Ну і, власне, прозвучало від вас, що ви в травні будете, сподіваємось, представляти програму, тому пропоную зібратися таким же складом в травні, аби продовжити бачення. Дякую вам за конструктивну бесіду, за те, що знайшли порозуміння і, власне, успіхів вам і натхнення. Це була програма «Громадський контроль». Ну і, як завжди, пропоную потиснути один одному руки, аби всі ваші дискусії зійшли на нівець.